Південно-західних теплових мереж вартість опалення, навпаки, навіть на 7 гривень тариф зменшився від того, що був. А для по теплокомуненерго тариф залишився той самий, що був, ну, ріс є всього 0,3%. Це мінімальне підвищення, там 0,3%, пов'язано з тим, що мінімальна заробітна плата з 1 січня зросла. І крім того, суттєво за рік виросли ціни на матеріали.